Це Марія Дишкант, мама іменинника, день народження якого святкували в одному із розважальних центрів Хмельницького. На свято запросили 7 дітей. Доки одні гралися на дитячих автоматах, інші стрибали на батуті. І там травмувалася дівчинка. Після візиту у травмпункт з'ясувалося, що у дитини перелом. У тому, що сталося, мама іменинника звинувачує працівників закладу, бо і не додивилися, і не надали дитині до лікарської допомоги. Я побігла, попросила льод, льод дали, прийшла медсестра, але як вона, людина з медичною освітою, повинна була знати, що якщо це перелом, а там була припухлість, і ми всі пропускали, що це перелом, вона повинна була надати до лікарську допомогу. Це раз. По-друге, мала бути викликана швидка. Нікому це було не цікаво. Момент, коли дитина травмувалася, зафіксували камери відеоспостереження. Дівчинка зіштовхнулася зі ще однією дитиною. Про те, що у неї болить ніжка, сказала дорослим не одразу. Кульгаючи, маленька гостя продовжувала гратися. У тому, що сталося, адміністрація закладу своєї вини не бачить. Директорка центру Ірина Білич зазначає, за дітей, які стрибають на батуті, відповідають батьки. Такі правила їхнього закладу. На батуті також висить велика табличка, де написано великими літрами, яку не можна не побачити. Вона висить при самому центрі, при вході до батуту, куди заходять діти на батут. І там написано, що відповідальність на батуті за дітей несуть батьки. Тобто вони завжди можуть зробити зауваження, побачити, щоб діти десь не стукнулися. Батьки повинні стояти і дивитися, тому що батут також може нести небезпеку. Запевняє, у цій ситуації працівники центру зробили все, як годиться. Медсестра дитину оглянула і направила у травмпункт. Натомість дівчинка ще майже годину знаходилася в розважальному центрі, що підтверджує відео з камер спостереження. Мама іменинника запевняє, відповідальності за те, що трапилося, із себе не знімає. А дівчинку не повезли одразу в лікарню, бо хотіли, щоб та посвяткувала. Та й не було кому залишитися з дітьми. Я ще чекала, поки підійде ще одна людина, бо моя мама одна на 7 дітей – це багато. Дитина поїла, і ми вирішили, щоб вона з якоюсь радістю хоча б звідси пішла розмалювати її обличчя. Ну, знову ж таки, я мусила дитину з кабінки волочити туди на місце розмальовки, тому що ніхто навіть не додумався запропонувати розмалювати дитину в кабінці. Марія Дишкант написала заяву в поліцію. Як повідомляють правоохоронці, наразі не відкрито жодного провадження. Подробиці травмування дитини з'ясовують працівники сектору ювенальної превенції Південно-Західного відділу поліції.